Привіт, я Дмитро, а це знову Orcofnet. Сьогодні, як ви бачили з назви відео, у нас в гостях Дмитро і його E-Vision 12,5 дюймів. Щоб нам не дорікали. А то я переважно перевіряю зброю до того, як починаю знімати відео, і в кадрі дуже часто забуваю її перевірити. Отже, 12,5 дюймів Xeon, 1,7 твіст, 1,8 твіст. От, до речі, нам сьогодні Дмитро розкаже, як впливає твіст 8 при стрільбі з короткого ствола. 1,8 твіст, 70-75, так, щоб закрити теоретичну частину відео, 70-75 Т6 кований алюміній upper-lower, 41,50 і це добре ствол хромоліванадіум, чорний, але 41,50 і це краще, ніж 41,40. Єдине, що не зміг знайти, як у переважної більшості виробників, ніхто цим не заморачується, матеріал затворної рами і матеріал болта – загадка. Можна собі так сказати, що там все нормально і все. Ну, якщо на стволі не зекономили, то на болті теж, мабуть, все буде нормально. Тому так. Ну, не сподіватися. Будемо впевнюватися в цим з кожним 1000 настрілів. Може. Відповідно, настріл на ній дуже ще малий, але ця гвинтівка цікава саме через те, щоб подивитися, як вона тюнінгована, подивитися, дізнатися, як впливає твіст на такому короткому стволі, ну і, безумовно, почути відгуки від Дмитра, тому що, повірте мені, він дуже обізнаний в збройовій темі. Ну, дуже обізнаний, дійсно, не будемо скромнічати. Тому дізнатися, з чим він порівнює свій Xeon, на що він вже звертає увагу саме по Xeon, і на що, якщо дивишся вже на якісь інші гвинтівки, ну хоча б гіпотетично, порівнявши, от кажеш там, це класно, там, умовно кажучи, це Audi, а от Maybach, от хочу щось інше. Розкажи, будь ласка. Да, така історія. Перша гвинтівка в мене була, я купував її так більше року тому назад. Це була така історія, коли ти приходиш в магазин і вибору було дуже мало. Я, в принципі, їхав за Diamondback'ом, а Diamondback'ів вже не було, тому... До речі, я обирав між Savage MSR і Springfield Saint Victor. І тоді зупинився на Вікторі. Чесно скажу, зброя дуже крута. От Springfield – це просто ляля. Я потім поясню, в чому порівняю з Vision, бо в мене навіть на тактильному рівні там є дуже багато відмінностей. Але от Springfield єдиний, скажімо так, для мене мінус з моєю антропометрією, то тут, мабуть, більше про розміри. 16 ствол, все добре, але для мене, для того, що я, наприклад, треную, то для мене це досить трошки великий. Зараз цей Віктор служить моєму товаришу, він на голову вищий, має нормальний розмах рук. І, в принципі, всі задоволені, працює класно, без питань, абсолютно супер. І, скажімо так, ця штука, в мене такий наступив в певний момент перелам, особливо коли товариш купив собі 12,5 дюймів HM Defense, то в мене кукушка з'їхала, і я почав собі шукати різні варіанти. На той момент, знову ж таки, це була зима, лютий, 23-го, грудень 22-го, от вони заїхали, якась обмежена партія 12,5 дюймів в Україну, і вони теж швидко дуже розійшлися. Саме E-Vision? Ні, не E-Vision, це перші зайшли до HM Defense, от вони перші зайшли, і я прям там хворів. Ось. А потім якось так неочікувано. Це той, який з інтегрованим газблоком? Так, це той, який з інтегрованим газблоком, так. Таке ж собі, як на мене, до речі, таке собі рішення. Не знаю, в принципі, я так скажу. Коли заїхали ці E-Vision, там щось пролунало, що їх заїхало 250 штук, і я вже прийшов в магазин, хотів оплатити, і мені кажуть, нема, а ви записувались в чергу. Коротше, я записався в чергу, і так несподівано дня за 3 мені телефонують і кажуть, приїжджайте, можете оплатити. Понісся, оплатив. Що, по-перше,
Тобто на момент, коли я обирав свою першу гвинтівку, Іві вони були, точніше так, не були, а мені казали, як. Типа, ну ви там, вам окей, може не подобатись Savage, там, ви почекайте, Іві к нам приїдуть. Ну я такий, ну Іві, камон. Я вже там майже вирішив взяти Springfield, тому для мене, типу, там Іві, окей. А потім почав якби вивчати, думаю, ну що за штука. Ну, виявилось, що якби такий бренд досить, компанія досить іменита, бо це виробник УЗІ, таворів, якби ізраїльська контора, а арки вони будують на новому заводі в Пенсільванії, який вони побудували саме в Америці. Тобто я, в принципі, так вважав досить довго, що будь-яка американська арка – це типу окей. Ну, якби, камон, це найбільш конкурентний ринок в світі, де продається арка. І якщо це якби лайно, то ну, воно тупо не буде продаватись. Там нема, як правильно сказати, нема шансів вижити. Як на мене, насправді це не зовсім так. Але я вже дивлюсь, зараз вже є такий бенчмарк користування цими арками, да, багато варіантів. І я розумію, що і там, навіть там є якісь там певні питання. Тому, ну, окей. Що по цій? Да, я тут 12,5 дюймів ствол. До речі, я не знаю, як вони ці дюйми міряють. Бо HM Defense, отак от, якщо ти приставиш от barrel nut до краю ствола, то там, ну, на якийсь там... Barrel nut чи castle? Ні, castle nut, да. Ну окей, да. Окей, barrel nut до barrel nut, або там, неважливо, І якось що? там... Вона ну, коротша? Оця коротше. От якісь там сантиметри, пів сантиметра, але вона от трішки, ну, якби, відрізняються розміри. І, ну, якби, це не досить, да, там цей, да, ключиком. Але воно має від руки, я вчора від руки, я просто чистив, і воно має від руки за... Ну, якби вона така досить коротка, тонка цівка, мені, в принципі, все подобається, все клас. Основна тема – це те, що тут на 12,5 дюймів тут стоїть середня газова система Midlands. В чому якби переваги? Ну, те, що більшість, навіть якщо ти хочеш подивитись ствол, просто окремий купити, то більшість стволів 12,5 вони йдуть з газовою системою Carbine. Тобто, якби більш... Ровно 12. Ровно 12. Так. А має бути 12,5. Ну. Ну, як є. Ну, нормально, мене влаштовує. Бо я, в принципі, хотів 10,5, але, ну, то якби... Отже, порівнюючи, стосовно да. газблоку, ще раз не зрозумів. Газблок? Да. Газблок. Тут стоїть газблок Midlands. Да. Суть наступна. На більшості, якби в Штатах ця штука називається SBR, Short Barrel Rifle. Короткоствольна, типа, гвинтівка. На більшості SBR в Штатах стоїть газблок, газова система, стоїть Carbine, тобто коротенька, як на М4А1. Carbine газова система, її, в принципі, вигадали для того, щоб робити якби такий підвищений тиск, для того, щоб як на калашах, да? Тобто, щоб тупо був такий маленький перегаз завжди, щоб вона могла працювати в найбільш забруднених умовах, все типу, там, військова сута тема. Тут же стоїть газова система Midlands, тобто вона, скажімо так, більш плавніше працює. Вона, так, вона, очевидно, ти з нею, вона якби не брикається в тебе в руках. Бо навіть на 16-дюймовій арці, якби, де газова система Carbine, ти відчуваєш оці ривки. Це не те, що там воно там супер лупить в плече, там і взагалі за віддачу тут не можна говорити, ну, бо, камон, 2-2-3. Але стосовно, коли ти намагаєшся керувати віддачею, то там воно відчутно. І якби, ну, окей, там є 16 дюймів з карбайном, є 14,5 і так далі. Але що ще дає оця середня Midlands газова система, так це те, що швидкість, да, muzzle velocity, швидкість кулі на виході зі ствола, вона майже... Там, до речі, різні обзори. Там, наприклад, Тарас Олійник робив огляд цих арок, там він вимірював тут у нас в Україні. Я коли там дивився про цю арку якийсь там
огляди в Штатах, я дивився, є такий Classic Firearms канал, де він теж замірював цей muzzle velocity. І він порівнював, от у нього стоїть 14,5 Daniel Defense з карбайном, і оця E-Vision 12,5 з середньою газовою системою, газ довжиною. Да? І оця, він робив 5 пострілів, і такий сетап він дав там на якісь 15-10 футів на секунду, але вище muzzle velocity, ніж 14,5 з карбайном. При одній тій самій кулі. Один той самий патрон, все однакове. Чому? Бо, тобто, ну, якби вона десь, або може там плюс-мінус менше, більше, ну, от, я вже не пам'ятаю цих цифр, але це десь там, 930, десь отакий був, да, футів, метрів на секунду. Окей. І в чому прикол? За рахунок того, що, ну, коли куля доходить до газблоку, тиск в стволі починає падати. Так? І якби інтенсивний цей розгін на набір швидкості кулі, він знижується. Ну, ти маєш на увазі після газблоку. Після газблоку, так. І якби довше. Тут газова система карбайн, вона коротша, тобто ствол довший, але в тебе раніше починає спадати тиск. Да? А тут тиск розвивається більше, і після газблоку, тут газблок, якщо не помиляюсь, 11,8 дюймів газблоку, цей мідленд стандартний, а тут 12,5 ствол, якби, ну, тобто тут залишається буквально трішечки, і куля собі пішла, майже не втрачаючи тиску. Тобто, от балістика 12,5 середньої газової системи, вона в принципі така ж сама, як і у 16 з карбайном. Не 16, 14,5. з карбайном. Тобто як армійська з карбайном, да. Окей. І це основне її, в принципі, ну, я вважаю, така перевага. Так. Скажи, будь ласка, про 8-й твіст і 12, не 12,5, а 12 Та ну. дюймів. Досить дивно стосовно 12 дюймів, але окей. Ну, я скажу так, твіст, ну, він може впливати, якби, на що? Він впливає на балістику на великих дистанціях. Тобто, я скажу так, що я, в принципі, дуже рідко стріляю там, на 100 метрів і більше, то я цього взагалі не відчуваю. Ну до 100 метрів це якби взагалі... До 100 метрів це абсолютно така штука не суттєва. Але, ну, я, в принципі, тримаю собі в голові, да, що вона може працювати з більш там важкою кулею. Але, ну, якби, це тільки... Це, знаєте, як машина, типу, може працювати від 76-го до 95-го бензину, і мене це влаштовує, я взагалі не парюсь, який бензин зараз іде. Так само тут з набоєм. Але, ну, якби 1,8 супер, я можу там, в мене є, здається, GGG з важкою кулею Sierra Hollow Point Boat Tail, да? Ну, це ХПБТ. Вона важка куля. У мене є там певна кількість таких набоїв, я їх там бережу, наприклад, для якихось там певних цілей. То вона куля експансивна, ну, вона мисливська, вона експансивна, вона, в принципі, не здатна там щось багато чого пробивати, але, ну, вона летить в неї там і траєкторія, і, ну, важка куля. І цей твіст абсолютно нормальний і буде хавати. Яка вага кулі? Ой, там, здається, я зараз 78, там щось таке. Ну, якби вона така важкенька. Ну, не 80, ну, 78, здається. Я зараз так. Окей, тобто зі стволом закінчили, да? Твіст нормально, до 100 метрів. До речі, ну, а все ж таки, ти колись пробував там стріляти за 100? Отака якась думка, я куди пробував. дотягнусь? Я пробував стріляти за 100, я стріляв на 200, саме от з таким сетапом, там, Іотек. Я навіть там взяв у товариша, ну, я стріляв без магніфера, там, поцепив магніфер і ще краще все стало, але, в принципі, 200 метрів цього достатньо. Так, стріляв, ну, якби, летить і летить. Просто цей EOTech XPS 3-4, тобто тут 4 крапки. От, і вони, типу, налаштовані під, там, я не пам'ятаю вже, там, да, по-моєму, де, ну, 0 в тебе, да, перша крапка, ну, як пристріляєш 50, потім іде 200, 400 і, здається, 600 або 500. Ну, якби я
ті крапки, я їх використовую більше на ближній дистанції, коли там 10-15 метрів, то ти нижню крапку, якби цілишся нижньою крапкою, і вона буде летіти туди, як треба. Бо, ну, 200 перевищення. метрів – це був ефективний вистріл чи ні? Там, умовно кажучи, 5 з 5, 4 з 5. Та ні, ну це був такий гонг, да, якби 40. бронеплита. Та ні, ну там 25/30, він такий покоцаний. І ну, це взагалі, якби це був такий експеримент, це було майже з рук, там, ну не з рук, це було на колінах, да, сидячи, грубо кажучи, і ну, там, я не знаю, 2 з 5. Тобто це було більше стосувалось там прицільних, да, як воно стріляти. І за великим рахунком, так, ну, перший постріл, там, я побачив, куди полетіла куля, да, вона була ближче, я там трішечки взяв поправку і там вже в гонг той працював. Легкою кулею, так? Да, це легка куля. І, до речі, то взагалі була куля Вінчестер. Я просто пам'ятаю, що у нас виїзд був, там ми виїжджали на полігон, і ми просто закупились там Вінчестером. Да, 55. Ну, це М193, що в стволі продається. І ми закупились цими кулями так, щоб, типу, ну, якби, щоб можна було працювати, не обмежуючись. От. Ну і так вже закінчуючи, грубо кажучи, програму, відходячи від рейнджу, тобто ми відійшли там, ми стояли там, речі були на 100 метрах, а працювали там 50-25. Вже потім зібрались, такі йдемо, давай типу 200 постріляємо. Ну давай, постріляли 200. Ну 300 вже не було сенсу, але оця сама тема, оцей XPS 3-4, вони дуже часто продаються в Штатах, вони продаються окремо, але дуже часто вони продаються китами з магніфером. Бо оці крапочки в магніфері вони розкриваються наповну. І от з магніфером там взагалі було там 3 з 3, ну якби я пробував. Поділись, будь ласка, що ти ще змінював на гвинтівці? Але окремо я про ми про це дійдемо. Да. Ну, тут якби такий стандартний набір. Вона, до речі, вона комплектувалась класною фурнітурою B5 System, але я змінив приклад, бо B5 він такий трішки довший. І, перпендикулярний такий. Ну, він такий, да, він перпендикулярний і, власно кажучи, класна фурнітура. Американці, вони взагалі там від B5, там вони фанатіють. Типу, дуже багато блогерів там і чуваків кажуть, що там, it's my favorite. Ну, якби окей. Скажімо так, він класний з точки зору цього чіквел, да, підшічника. Тобто, дуже класно вкладатись. І тут є оці компартменти, відсіки під батарейки. До речі, я тепер теж цей 123 батарейка залежний, бо в мене там і в ночнику, і тут, і якби вже потрібно з собою тягати. От. Але для мене він громісткий. Мені подобається профіль цей макпулівський, тому я змінив на макпул. Я одразу скажу, що забігаючи наперед стосовно там питань або коментів стосовно кольору, це, вона готується стати, я не знаю, як це, блондинкою, не блондинкою, але коротше, да, в мене є такий план, да, церакотом її пофарбувати, FDE, бо, друзі, я вам так скажу, що Flat Dark Ears, так, або Coyote, простіше, FDE, це новий чорний. І зараз подивитись на те, що випускається в Штатах, які арки випускають, то якби там дуже-дуже великий асортимент, і вони вже там і Гайзлі, і Radian Raptor, і там хто тільки не випускає, вони випускаються вже в кольорі FD. Чому? Бо... І Зігі ті ж самі. Так. То чому? Бо, в принципі, цього кольору його дуже багато в природі. От там подивіться на вулицю, да, трава пожовкла. Там навіть і влітку, і взимку там десь, якби це з точки зору якби кольору зброї, да, тобто це оптимальний колір. І навіть якщо дуже ж багато чуваків просто беруть чорну і потім задувають там балончиком, але тобі потрібно зробити базу, задути, а потім вже якось наносити камуфляж. Тобто якщо ти купуєш Flat Dark Ears, то тобі просто потрібно зробити там зелені плями або будь-які, да, щоб просто зробити собі камуфляж, тобто ти економиш час. От. І тут по такому самому принципу хочу задути. І
церакотам. Це потрібно просто розбирати і вести. Ну, якби я там думаю, що до цього дійду. Тому саме такий вибір кольору для фурнітури. От. Що тут далі? Тут була ручка B5, я її замінив на BCM. Взагалі, стосовно аксесуарів, мені здається, так, ну, одна з найкращих. Да? Там MacPool, BCM, ну, BCM, вона класно вкладається. У мене невелика рука, і це теж одна з причин, чому якби, воно було замінено. Хоча, коли я тільки її купив, тут же вона йде в комплекті з стандартною мілспековською, цей триггер-гард. І щоб вбити 2 зайців, я поїхав і купив собі Daniel Defense. А вона йде одразу з триггер-гардом. Класна ручка, все супер, але от в цьому місці вона така досить тонка. І в тебе, коли ти, наприклад, там виконуєш перезаряджання, да, коли ти зброю маєш тримати, от, ну, грубо кажучи, однією рукою, то оцей момент, він все ж таки, ну, вона... Як? Затонка. Вона затонка, і ти розбиваєш хват. От ключовий момент, да, тобто як в пістолетах, так і в арках, в принципі, ти зробив собі хват, да, і він має залишатись таким самим для того, щоб якомога там скоріше зробити постріл. Тобто тобі доводиться розбивати хват, там потім десь щось шукати положення, таке. Ну, триггер-гард зрозуміло, якби. От. А оця передня ручка теж BCM, це руків'я, теж дуже довго його шукав. Коротше, я все замовив зі Штатів, воно приїхало. Класно, я задоволений, і вона стоїть обратним кутом. Тобто це не руків'я переносу вогня в буквальному смислі. От, це скажи тупо, мені, будь ласка, це тупо а чому хендстопер. навпаки? Або Ну, як на мене, то такий хват він Ні. більш. Ні, це такий від'ємний кут, і ти можеш якби ближче, вона краще впирається. Ну, якби Ну, окей, тут да, така тема. Кому що, да. Ось отак. Да. Я передивився дуже багато, знову ж таки, да, там, ти хочеш купити собі ручку, а ти не можеш купити собі ручку, бо ти там дивишся потім багато годин відео, в тебе там серіал про ці руків'я переносили. То таке, це безкінечний процес. Що тут ще стоїть? Тут стоїть в нас Strike Industries QD база. І це теж найкраща річ, яка, от я тобі дякую дуже, що коли я до тебе перший раз прийшов, ти мені цю штуку показав. Це найкраща тема для QD антабак, да? Тобто вона під кутом і ну, дуже зручно. Дуже зручно. Dust cover навіщо міняв? Так, да, Dust cover я поміняв, бо ну, оцей він кращий в якому плані, да? Тобто він тут, в нього є оцей бортик, і він максимально плотно закриває, бо в мене, ну, якби Dust Cover – це, в принципі, те, що відрізняє AR-систему, одна з тих речей, що відрізняє AR-систему від АК-системи, а саме, тобто, якщо в тебе закритий Dust Cover, то туди пил не попадає, ну, і приєднаний магазин, туди нема способів потрапити пилу. Так, звісно, мелкодисперсний, там оця вся штука, але, да, якби пісок оцей такий пляжний, пісочницю ти там не зробиш, да, якщо в тебе закрите. Ну і в принципі це вже така напрацьована механіка, що ти там зробив постріл, поставив на запобіжник або зарядився, ну, постійно цей Dust Cover закриваєш. І він, насправді, він дуже класний. І ще єдина така штука, яку я дуже полюбляю, коли ти чистиш зброю, ти просто береш, робиш отак, і в тебе є простір для того, щоб залізти десь патчем в патронник, бо це теж дуже важливо. Тому Dust Cover, цей MacPool, Strike, будь-який там, MacPool, Strike Industries, це тема, яка варто, в принципі, замінити. І, для зручності і для... Для зручності і для функціональності. Ну, давай ще буквально Скажи, там... будь ласка, чому не міняв кнопки скидання, запобіжники, кнопку зняття зі ствольної затримки? Запобіжник хочу поміняти. В принципі, скоріше за все, це буде Radian Raptor. Він там перемикається там 90, ти можеш налаштувати, або 60 градусів. От. Тепер стосовно, це запобіжник. Зняття ствольної затримки? Затворної затримки. Я скажу, бо я хотів собі дуже поставити бедлевер, але потім в якийсь момент я зупинився. Для чого? Да, це крута штука, коли, ну,
Крута штука для, скажімо так, для спорту. Дуже крута штука. Вона, в принципі, для будь-яких цілей крута. Але коли ти напрацьовуєш оцю моторику, то ти якісь речі ти будеш, ну, якби не допрацюєш. Бо це стандартний, от такий стандартний мілспек. І ти маєш працювати. Це така річ, яка, скажімо так, її варто, в принципі, напрацьовувати оці всі перезаряджання. Бо тут важлива штука, да, там вже пішов лесон. Тут важлива штука, оце правильний рух для того, щоб робити оці речі. Там не клацать, нічого. Тобто от хоп, і ти вже пішов. Правильно натискати, правильно цю руку виймати магазин, вставляти і клацати цю затворну затримку. То я вирішив, що цю клавішу я не буду, скажімо так, змінювати. Стосовно запобіжника, на Спрінфілді був запобіжник на 60 градусів. Я теж думав, як я буду привикати до цього мілспеку, там завтра підберу десь мілспек-гвинтівку, я буду паритись з запобіжником. Ні, це все абсолютно нормально працює, класно, і тому я розумію, що я можу і так, тому я сюди поставлю там більш зручний запобіжник, бо коли він двосторонній, дуже зручно ти зробив постріл, і дуже зручно цією частиною пальця я так провів, і вона стала на запобіжник. Бо я, в принципі, всі вправи роблю через запобіжник. От постійно. Єдине, що коли я не ставлю на запобіжник, це коли я роблю перезарядку, бо тут нема сенсу, в тебе пустий патронник, пустий, розряджена гвинтівка, і затвор стоїть на затворній затримці. Один момент від мене, Тіма. Значить, що у нас на 800, да? Десь, так. Да. Що у нас на 800 пострілах на Іві вже змінилось, це... Так не вийде. Окей. Це замінили пружину. Майте це на увазі, 800 пострілів на Іві, і це, в принципі, не має бути характерним для пружини. Або вона конкретно на цій партії була така послаблена, швидше за все. Вона вже трошки просіла, відповідно, до стандарту. Її вже замінили. Буфер замінив вже. Так, буфер замінив. Я зараз швиденько поясню, в чому причина. Коли перші 300-400, тобто я взагалі дістав з коробки, почистив, змазав, поїхав стріляти, то я навіть гільза летіла на 3 години стабільно. Я накрутив глушитель і, в принципі, нічого не змінилось майже. Тобто взагалі майже не було перегазу і все було дуже добре. Але зараз я вже почав помічати, що десь, воно, годинник іде проти годинникової стрілки. І просто так вийшло, що вдалося купити такий відносно недорогий буфер. Да, H2. Я поставив буфер і, в принципі, стосовно нічого не змінилось. І подивившись, знову ж таки, передивившись матеріалу, я зрозумів, що є просто є ще питання в пружині. Бо цю затримку, стримання затворної групи, уповільнення затворної групи, воно ж відбувається не тільки буфером. Буфер – це просто маса, а сам спротив – це пружина. Тому, як і в машинах, знаєте, амортизатор, стійка вона працює, пружина плюс амортизатор. Тобто, якщо в тебе слабкі пружини, то який новий амортизатор ти не поставиш, вона не буде відпрацьовувати підвізка. Тут така сама система, тому так. Я швиденько закінчу ще про всі ці штуки. Оцей рукоятка заряджання я на Райберті купив за 1500 гривень. Вона жутка підділка, скажімо так, репліка. Це на що, під радіан або під... Під радіан, звісно. Вона прикольна, дуже зручно оперувати, тому якщо там є можливість, міняйте. Вона нормальна. Єдине що, тобі зручно привідкрив, патронник подивився, тобто ти в цій стрілковій позиції, буквально раз, все, воно дуже зручно оперувати, не кажучи вже про те, що класно заряджати. Вона нормальна, там є трішки дешевше, трішки дорожче, але коли ти працюєш з глушником, зараз ми до нього підійдемо,
Коли ти працюєш з глушником, дуже багато порохових газів летять через цей зазори, да? Бо, по суті, рукоятка заряджання, через неї проходить газовідвідна трубка, і воно все тобі летить в обличчя. Є єдина річ, яка зроблена для того, щоб зменшувати кількість газів, це Radian Raptor SD-SL, здається. І оцю річ варто купувати, і варто десь У Страйка шукати. є ще така. У Страйка є, Да, так? є О, така. ну я не Ручка бачив. ще у Страйка. Якби да. Тобто, якщо є оці газовідвідні штуки, то це must have, якщо в тебе є глушник, то це must have. Ну, що тут ще? Глушник. Глушник тут. Хороший. Да, глушник тут марки хороший. Зброяр. На цьому вже можна було б закінчити, але ну давайте так. Це глушник з швидкоз'ємом. Це глушник швидкоз'єм. Він зроблений він металевий. Тут є ребра жорсткості і майже бездоганний. Він трьохкамерний, і я скажу так, що звук він глушить дуже класно. Він дуже класно надівається. Він, до речі, це пламігас іде, який під цей глушник. Да? Він йде разом з глушником. Да, він іде разом з глушником, він зроблений тут все. Це дуже просто, ти його просто приставив, прокрутив до того, як він знайде пас, і потім простим легким рухом тріщотка і все, і ти, в принципі, все, він сидить, не треба накручувати. І також головна перевага, бо після стрільби глушник, він завжди гріється, то найбільш класна тема, що ти просто нажав на кнопочку і, тримаючись за оцей бистрос'єм, ти просто його зняв і кинув собі в підсумок і забув. Гарантія виробника на цю штуку 10 тисяч пострілів. І після цього там треба просто почистити його ультразвуком. Це саме той варіант глушника, який працює з автоматами. Так, да, він працює в автоматичному режимі, він витримує там багато магазинів і так далі. Тобто, це штука, є такі речі, що від володіння ними ти кайфуєш. І це одна з цих речей. Тобто, якщо зброя це така утилітарна річ, да, то оці такі штуки, і ремінь Макпул. Гніздо під ентапку. Дуже просто. Тут є такий, скажімо так, оцей пін, да, і тут є гніздо. І просто його потрібно знайти і все. Защолочка, і воно все працює. Скажи, будь ласка, СТП міняється? Ні, от взагалі ні. Чекай, на 10-15 метрів воно важко. Я на 50 тестував. І на 100 ми стріляли, да. Тобто, взагалі, з глушником, без глушника нічого не міняється. Тобто, ти як я приїхав, я взагалі і всім рекомендую, до речі, я розумію, що треба вміти самому це робити, да, пристрілювати зброю, але я там їжджу в тір, в Ібіс, і це, до речі, це, по-перше, дешевше, а по-друге, комфортніше. Пристрілювати маєш на увазі? Ти приїжджаєш, там платиш, там ця послуга коштує 300 чи 400 гривень, плюс патрони. Але ти пристрілюєш там 8 патронами. Тобто, якби це дуже швидко і класно, бо там є станок, ти поставив на станок, тебе, в принципі, там, це не те, що ти приїхав і за тебе все роблять. Ні. Ти поставив на станок, ти зробив постріл. Це не реклама. Да, це крута штука, да. Да. Це річ, яка потрібна, якщо ви пристрілюєте зброю. Да. І якби ти пристріляв, ти бачиш на моніторі, куди воно прилетіло, ти собі швиденько раз підкрутив, ти зробив ще один постріл і далі вже просто перевірив результат. Тобто це дуже швидко і це економить гроші. Бо коли я пристрілював першу гвинтівку, я, в принципі, там стільки випустив набоїв, що капець. Думаю, що зі мною не так? Але потім зрозумів, що зі мною не так. Це не зі мною не так. Це, в принципі, куля, вона не буде летіти куля в кулю. І якби, тобто ти все робиш групою і
Ну, коротше. Тобто ще раз, Да. глушник, СТП не Ні, збились. глушник, по глушнику з точки зору СТП, ну, все добре, все дуже класно. Якби, да, і я до чого я про Ібіс, да, тобто я от пристріляв без глушника, надів глушник, і воно, в принципі, група летить в те саме місце. Чудово. Ось така історія, да. Ну, мабуть, все. Ну я ще про фонарик не сказав. Да, ну, лайт якби, давай. блін, це так, для аудиторії. Купуйте собі, вішайте собі фонарики. Я розумію, що на форумах про це все ржуть, і це такий майже такий, типа, тролінг, чому без фонарика. Я чесно скажу, що якщо, в принципі, люди вчать... Ну, я собі купив фонарик, він такий прикольний, він під Він N-Lock. гарного виробника, Він, це ж Олайт. ну, Олайт, да, він класно все працює, тобто тут і заряджається, він, ну, я, якби, Олайт нормальна тема, але... Слушай, ти його так зараз погладив. Да, Олайт класна тема, але, звісно ж, там якийсь черв'ячок живе, який хоче, блін, Surefire. Ну, блін, Surefire є Surefire. Ні, там насправді є інша, більш така прагматична тема з приводу Surefire, я поясню. Але спочатку про фонарики. Дивіться, якби є кодекс стрілка, да, там пропускаємо перші три правила, і четверте правило, ти маєш контролювати, маєш чітко ідентифікувати свою ціль і контролювати, що знаходиться до неї і за нею. Тобто в сутінках ти не можеш контролювати мішенну обстановку. Ти не можеш отримати нормальну картинку. І навіть якщо там, блін, в тебе є окуляри нічного бачення, то в тебе має бути тут стояти блок з інфрачервоною підсвіткою. Бо це перша тема. Ти маєш контролювати свою мішень і бути впевненим, що ти стріляєш, робиш постріл туди, куди ти хочеш зробити, і там нема людей, речей, в які ти не хочеш потрапити. Як це зробити вночі без фонаря? Я не знаю. От я не знаю. Ну і по-друге, це, в принципі, люди, да, там беруть собі, там, я не знаю, 80, 90, там, скільки відсотків зараз. Це все береться для home defense і для самозахисту, да, для захисту свого будинку і помешкань. Ну як ти будеш працювати, якщо в тебе там, ну, вночі, як ти без фонаря ідентифікуєш свою загрозу? Ніяк. Ну, в принципі, так. А стосовно збройових фонарів, чому сюди не можна китайський фонарик повісити? Ну, це дуже проста відповідь. Оцей збройовий фонар, він дає 1200 люмен, і на дистанції 1-2 метри він, в принципі, може засліпити противника, і я думаю, що взагалі може і перестрілки не відбудеться. Бо... Ну, це дуже велика перевага саме для самозахисту, тому що в тебе може відпасти необхідність взагалі стріляти. Ну, да. Ну, якщо ти його засліпив. Ну, і ти, в принципі, маєш, от ти темно, ти підсвічуєш. Тобі запитають, там, логічно випадок, а як ти ж відкриєш свою стрілкову позицію? Ну, якщо вже йде перестрілка, якщо там вже там пішов контакт, то, блін, краще ти будеш, краще, щоб ти краще бачив, да? Бо якщо ти направляєш промінь ліхтаря в бік противника, або мішені, або цілі, то тебе вже дуже складно, там вже очі засліплені з того боку. Чому Surefire? Бо у Surefire я сюди планую купити під... ЛЦУ? Да, ЛЦУ. І для того, щоб це реалізувати однією кнопкою з 2 проводками, то під Olight таких нема. От, тому будемо чекати Чорної п'ятниці і шукати десь Surefire зі скидкою. Окей, від себе швидко додам ще один момент, який стосується ОСМ. Мені це дуже сподобалось. Діма його дуже довго чекав. Це дуже гарне. До речі, ти коли сказав, що це буде за фірма, це теж з того сегменту, який не можна вважати дорогим, це теж мій топ. От Лярю, да. Це прям клас. Ляру. Ну, бач, я на французький манер Лярю. Дуже цікаво його міняли. Діма його привіз, я думав, що він дасть мені його поміняти. Ніфіга! Він сам став,
все це через тряпочку, щоб нічого не пошкодити. Ні, ну вибач, Ми довго фотографувалися з упаковкою ОСМ. Да. Ну, це була також і моя ініціатива фотографуватися, тому що він мені Ларю. Давайте так, перейдемо на європейський варіант вимови. Він мені дуже подобається. Тут двостейджовий Ларю. Що ми на нього наміряли, нагадай? 3,5 фунти на 2 стейджа. Є... Загалом, да, 3,5? Да, А що це у нас кілограми? 3,5, 3,6. Та ну, якби, не знаю, але в 2 рази менше майже, ніж на Ну Мілспек. так, ніж штатний Мілспек, це в 2 Да, рази. і це, знову ж таки, да, оце, типу, там, можна сказати, задротство. Одразу але... скажи, скільки він тобі коштував. Ну, він Щоб мені... всі тобі зараз заздрили по той бік екрану. Ну, так, він мені коштував $100. Це тут, вже в Україні, Да. цей чудовий ОСМ Ні, коштував. ну тут в Україні 105. Ну, ладно. Ну, окей. Ну, коротше, я на Райберті бачив Слухай, самі смазав. самі прямо дешеві, 100. найдешевші 8 тисяч там за них, типа, хочуть. поділись, да, Стосовно OSM. цього ОСМу, да, це Чому дійсно. прямий, чому не Ну, я закруглений? люблю, скажімо так, давайте так, є тут дуже багато різних нюансів, знову ж таки, по спуску. З того, що прямий, да, є кривий, прямий. Саме у Лару оцей карвет, ну, звичайний спуск, він кажуть, що він трошечки, він, можливо, однаковий по ширині, як і армійський, але він такий більш, як такі прямі кути, отут радіуси, оці всі, вони такі більш прямі. Але коли в тебе звичайний, типу, закруглений, да, спуск, і він відчувається трішки якби ширше, ніж Мілспек. От. Ну, Лару порівнюють всі з Гайзлі, і в цьому плані у Гайзлі Карвет, цей тригер, він типу краще. Тобто він не максимально близький до Мілспека. Ну і прямий ще, ну мені, по-перше, подобається прямий, бо в мене на Вікторі був прямий спуск, і це теж, знаєте, як перше кохання до спуску. Да, там. От. Да. І зусилля на загнутому відчувається трошки сильніше, ніж на прямому. Бо в тебе, типу, тут рычаг, да, є такий невеличкий. І Ну можливо, так. якби оце Да. зусилля, воно тут трішки легше відчувається. Із-за чого люди частіше, ну, буває такі, що ставлять сюди, там в комплекті йде ще одна пружина, вона така більш посилена, да? Вона наближує цей спуск до Мілспек. І люди ставлять оцей посилену пружину для того, щоб воно, типу, там, якби... Поділись враженнями від двостейджового спуску. Ну, це, звісно, взагалі це інший космос. Мені, наприклад, там, да, мені дуже подобається вибирати оцей вільний хід, да? Тобто в момент, коли ти його робиш скидку, вкладку, презентейшн. От, то ти в цей момент, ти коли знімаєш вже з запобіжника, зняв з запобіжника, і ти поклав палець на гачок, і ти в цей момент робиш такий собі, якби вибираєш оцей вільний хід. І далі, в чому прикол, да, двохстейджового, ти максимальне зусилля ти вже зробив, бо наступна ступінь, вона там 1,5 фунти, здається. Тобто вона дуже легка, вона не відчувається практично. І немає оцього, як на звичайному, на стоковому, на Мілспеку, немає оцього смикання, бо в момент, коли ти тиснеш на гачок, да. Коли ти тиснеш на гачок, все одно відбувається якийсь там рух. Так, це в нас що? Це в нас 1,5. Ні, хіба? Да? Ну, 1,5? там ближче до 2, ну добре. Та де ж до 2, Діма, поніжні. Ну окей, 1,6. Давай. Так, і загальний буде 3,100.
Ну, тобто друга ступень все ж таки. Ну окей, Важче. вона трішки, ну окей, ну важче. Ну пусть нехай. Ні, до речі, не важче. 1,5 на 1,5 вийшло. Ні, ну 3 там 1,6, а там. Ну да. Да, 1,5 на 1,5. Да, але оцей, як кажуть, ну, в спуска є оця стіна, да? Тобто ти вибираєш вільний хід, і в тебе є стіна. Вона така досить. Тобто ти її можеш контролювати. Чітка і виразна. Вона чітка і виразна, тобто вона є. І далі оцей зрив, ну це просто. Ну і ресет. Тут такий ресет класний. Ну, є стока, є вже такі. Дивіться, ще раз. Перевага двостейджового, ну не перевага, да, а один з Особливість, нюансів. да. Да. Один з нюансів в тому полягає, що от друга ступінь, вона коротка. Да? Вона коротка, і от безпосередньо на цьому от я відчуваю, що вона, по-перше, коротка, по-друге, вона виразна і дуже коротка. Ну і ресет, відповідно, теж Да. дуже короткий. Да, ресет невеличкий. В цьому плані є такий еталон, там усіма найулюбленіший спуск це Гайзлі. У Гайзлі є декілька моделей, але є 4. SSA Super Semi Automatic, є SSA-E Super Semi Automatic Enhanced. І от оцей, ну, і той коштує 240-245 баксів. І оцей Ляру, він посередині, це Гайзлі SSA і SSI, це от взагалі топ, от, в принципі. І оцей Ляру, він між ними посередині. Бо десь там менші зусилля і так далі. Коротше, оцей, ну, якби, і він коштує майже в 2,5 рази дешевше, бо насправді я його брав за 95, здається, да, там була доставка по. Ну, суть така. Оце річ, блін, якщо є можливість, от дуже раджу, міняйте спуск, бо замість сошок і прочого там барахла, оце перша річ, яку варто міняти. Змінювати однозначно, це просто буде кайф від пострілів, кайф від володіння і кайф навіть не від пострілів, а кайф над керуванням цього пострілу. Дивіться, якщо вам подобається двохстейджовий спуск, тому що не всі сприймають його нормально і не всі вважають, що його потрібно в принципі використовувати двохстейджовий. Отже, якщо вам подобається двохстейджовий спуск, то мені здається, що саме Лярю це, ну, умовно кажучи, ви використаєте всі ті гроші, які ви за нього заплатите, да? І навіть ще більше. Тобто переваг він вам дасть якості, чіткості, він вам дасть набагато більше, ніж ви заплатите за нього. Ну, а $95 це взагалі. Та ні, ну давай так, це ж аля така штука. Ну, умовно, так. Ну, неможливо, навіть якщо 8 8 тисяч. він коштує тих грошей. Да, він, тому що Гайзлі буде коштувати. Ну, Гайзлі найдешевше, що я знайшов, 14800, там S3G, здається, продавав чувак. Ну, якби я так подивився, блін, ну 240, ну і 14800, ну нехай там поторгувалось, ну блін, 14. Якби, ну, воно так кусається. Ну, блін. Тому що все, що ти зекономиш, витрачаєш на БК, да? Тобто все одно має воно стріляти. От. І це дуже класна річ. Тому там, рекомендації, якщо є можливість, спуск міняти однозначно. Якщо ви хотіли і хочете собі двостейджовий, то рекомендуємо. Лярю – це класно, це дійсно класно. Давай подивимося, що у нас всередині. Давай. Всередині у нас, це, звісно, буде сюрприз, але там арка. Там затворна група, так? Да? Ну так. Да. Ну і, до речі, да, вже про тему спуска. Він дуже нагадує Гайзлі. От прямо цей хаммер. Да, якби класно дуже. Він навіть, в нього MBT, да, тобто Meticulously Built Trigger. Meticulously – це прискіпливо. Оце, блін, це все, от кожне слово, да, воно тут. Він дуже прискіпливо зроблений і класно. Ну, да. Відповідно, буфер у нас вже стоїть H2. Дивитися ми на нього не будемо, тому що пружина там стає Strike Industries. Стала сьогодні Strike Industries. Ну, Castle у нас накерньон, тому да. перевіряти ми його не будемо, потреби в цьому немає. Там все класно.
Зараз ми поміряємо слегка. Блін, я тут забув момент. Зараз ми поміряємо її геометрію, але зважаючи. Да, геометрія тут саме цікава. Я, до речі, допускаю, що, мабуть, буде окей, Да. якщо вона там буде якась там не така. Тому можеш мені це сміливо казати. Слухай, ну 3 десятки на сторону різниця, це взагалі ні про що. Да? Да. А як буває? Геометрія. Ой, Діма, буває візуально, видно, що стінки просто різні, да. Ну окей. Це два. Геометрія ствольної коробки, ну, взагалі. Слухай. Взагалі без різниці. Тобто вона от паралельність стінок ловера, вона ідеальна. Взагалі ідеальна. Десятки немає. А на що це може впливати? Ну, дивись, по-перше, це може впливати, якщо в тебе отак от буде увігнута, наприклад, всередину, да, стінка, ну ти ж розумієш, да, що тут Ну, да, там є Да. вже якесь навантаження на буде піни, вони навантаження неправильно на піни. стоять Да, і вони так будуть далі. Да. шукати своє місце, посадку, Да. вироботка. Тобто, ну, Згоден, да. вона має бути все спільно. Ну так, да, для спуска, для ОСМ це, да, мабуть, важливо, згоден. Ну, тут ще більше важливо. Ха, ну Геометрія. там рельси. Ну, 1/10, тут всередині найчастіше все ж таки більша різниця. О, тут да. Чомусь трохи тут більше. Але, знову ж таки, зважаючи на загальну практику, вважаю, що геометрія, ну, 1-2 десятки на сторону, ну, загальна, да, 1-2 десятки різниця, це теж ні про що. Зайвих натертостей ані по ловеру по цих площинах. Зараз подивимося апер. Я бачив, в тебе було відео, один екземпляр був, десь там він отак от Їх прям було декілька. жорстко був. Чи це було. Ні, здається, отут, от в ловері, да? Ну, це понятно, що це Так. від Charging Handle, якби це окей. Але, ну, не знаю. Мені Ні, здається, що тут, в принципі, да, ніяких все проблем окей. по ґрунтівці немає. Є невеличка натертість всередині. Ану, Паша. Зараз важко сказати, і в принципі важко зрозуміти, це при накаті або при откаті, але зважаючи на те, що за 800 пострілів. Я маю на увазі, що деякий перекос затворної групи всередині апера, не те, що не подобається, а хотілося б перевірити плашкою муфту в бойових упорах, але, на жаль, Ну, чесно. Взагалі, дивись, я наскільки розумію, вони є як? Є пружинка і фіксація болтів, які тримають газовий ключ, вона геометрично максимально правильна. Тобто, дивіться, навіть у більш дорогих затворних групах я нерідко бачив випадки, коли, умовно кажучи, називаємо це так кернят, да? Коли фіксують болти, вони їх кернят отак під кутом. І це доволі умовне керніння, тому що
Так, шляпку от верхньою частиною газкея ви нібито фіксуєте ключ. Але от на цьому і на інших гарних затворних групах кернення відбувається під кутом от під таким. Тобто набагато більшу площину болта фіксує. Перпендикулярно. Так. Вона, наскільки я розумію, вона була така от з самого початку. Дивись, оця штука, от все, що тут є, оці всі цятки, царапинки внутрі апера, воно з'явилось за перші 50 пострілів. Бо я пам'ятаю, я був з товаришем, який відвозив вивіз свою арку в Воду Віч на ремонт, там щось по гарантіям робив. І я просто показав майстру, кажу, дивись, в мене там настріл 50 патронів, і в мене така фігня з'явилась. Ну, і на болті, на бойових упорах оці якби задіри, не задіри, ну, натертості. Тобто він каже, та ні, ну це окей, це вона припрацювала, це нормально. Ну, окей, нормально. Я взагалі бачив, в принципі, що і цього може і не бути, але ну, якби воно не збільшується. Да? Тобто воно Це саме головне. 50 і далі воно якби, ну окей, мабуть, метали притерли, знайшли своє місце і якби, да, все це працює. відбувається через перекіс затворної групи або на накаті, або при откаті. Є таке. І так має бути. Це нормально. Да, звісно, ну тут же ж навіть якщо так вже, ну у нас сьогодні як технікум якийсь, да? От, за великим рахунком у нас буфер, тому що тут оцей пін його стримує, да? У нас буфер, в принципі, за замовченням, він стоїть якби нерівно. Момент, коли відбувається відкат затворної групи, буфер вирівнюється, але він клацає, ну, отут от всередині буферної трубки, тобто в нього там своє життя, воно там якісь там коливання. Що в принципі не може не впливати на роботу затворної рами. Да? І якісь коливання там всередині вони є. Але в принципі, да, дивлячись на оці направляйки і дивлячись на потертості, які тут на затворній рамі на оцих рейлах, да, тобто за великим рахунком криміналу нема. Ну і в принципі ти розумієш, якщо ти бачиш, воно все, ну тут, наприклад, зрізано нерівномірно. І я маю на увазі, Да. я маю на увазі, що Паша, зніми, будь ласка, так от болт. Я маю на увазі, що деякий перекос затворної групи всередині апера, він має бути, тому що це частина боротьби з отскоком. Так. Тобто це має бути. Отже, якщо у вас такі потертості з'явилися, але вони з часом не збільшуються, ну, умовно кажучи, там, після першої там, сотні, 2-3 пострілів, це нормально, нічого тут страшного немає. Якщо воно розростається, то це вже проблема, потрібно звертатися до майстра, до зброєвого. Потертості, якби, да, ну воно є. Є, це хай норма. йому грець, як то каже. Так, Єдине, що мінус, дивіться, от, до речі, знову ж таки, ми плавненько будемо повертатись порівняння до Віктора. От на Вікторі там обробка оця внутрішньої частини аперу, вона там якийсь там, я не знаю, фірмова якась штука, що вона ковзає навіть без мастила. І там таких потертостей там не було. Ну, Magic. Буває. Але ж, ну, повертаючись, MSRP, ну, це рекомендована роздрібна ціна в Штатах цієї штуки, вона там, здається, порядка $800. Або 899 за 16, а за цей менше. Ну, коротше, неважливо. Ну, умовно кажучи, там 900. А Віктор 1250. І от ці $350, вони, я так скажу, вони тут відчуваються буквально на кожному кроці. От навіть, якщо взяти оцей обробку ловера, да, от радіус оцей от заокруглення, да, воно тут якби, ну, тупо мілспек, от як на військових. На Спрінфілді тут радіус, там, я не знаю, міліметр може. Ну, якби воно таке, воно більш зглажене. До речі, на Зброярі теж все класно зроблено. Оці навіть, ну, на рамі
на цівці, да, оці грані, оці канти, на Вікторі вони просто зализані. Ну, ти береш в руки, ну, якби в тебе відчуття, різниця $350, але відчуття в тебе, що ти береш, ну, блін, супер дорогу річ. Клас. Тому, от, якби, це все постійно, коли ти маєш там, да, можливість мати одну, потім іншу, то ці всі відмінності, вони дуже помітні. І навіть покриття, оцей от котінг, він там набагато краще. Що у нас тут? Ну, те, що ми з тобою казали вже, да? Дивіться, мені не те, що не подобається, а хотілося б перевірити плашкою муфту в бойових упорах, але, на жаль... Ну, ми частину 2 давай зробимо. Да. Ми все перевіримо плашками, і зеркальний зазор перевіримо, і муфту в бойових упорах перевіримо. Тому що мені здається, наприклад, що, ну, можливо, ствол посаджений в муфту бойових упорів трошечки більш туго, ніж це мало би бути. Але я ще раз кажу, це тільки припущення. Повернуть мені мої плашки, тому що хлопці героїчні герої, як то кажуть, попросили, я їм відправив всі плашки, щоб вони проміряли собі гвинтівки. Там такі дуже педантичні в нас стрілки, і вони додаткову зброю, яку отримують під свою снайперську, вони теж хочуть проміряти так, щоб вона була, умовно кажучи, високоточкою. Коли повернуть, ми дознімемо другу серію про цю гвинтівку, все переміримо і на її прикладі подивимось, яка зброя до нас приходить. Тобто зеркальний зазор, ну, ствол може поміряємо. Тобто зеркальний зазор поміряємо муфту бойових упорів, ну і, напевно, ствол поміряємо. Ну, ти маєш на увазі оця, так. на кривізну. Ні, ну я думаю, що... Так? Ще раз. Зняв? Окей. Все, більше питань по лічині. Ну, дивись, от повертаючись до Віктора. Слушай, а зачем ти його продав? Ну, слухай, ну якби я не хотів. До речі, в мене була ідея докупити, тоді вони ще були за 30 тисяч Апер, да, десятку. Я довго думав, ну це такий гемор. 2.23, тримати в 2.23 калібрі 2 оці там Апер, там іще щось, 2 стволи. Навіщо мені 16-й? Ну, якби там начепити сошки і загонник. Ну це не моя тема на пузі лежати і видавати за себе там великого снайпера з калібром 2.23. От, це тупо, в цьому немає сенсу. І да, обробка болта, ну вона там настільки була офігенна. Оце такий фіолетовий відлив, і він був повністю оцей такий в цьому якби красивому кольорі. І він взагалі, от я її продав з настрілом там менше 400 пострілів, здається. І він от взагалі, ну, ні капельки не змінився. Тільки на оцих частинах, на задніх частинах бойових упорів. Все інше там було передні, до речі, там теж були трішки такі натертості. Все інше там було просто космос, ну от ляля. От порівнюючи цей болт і болт Спрінфілда, там, ну це небо і земля. Не слухайте, його нормальний болт. Не кажучи вже про цей тейл, да, хвостовик. Що? Ну тут, ну от мій натертий. І мій натертий. А це не від цього залежить? Ну я розумію, що від порохових газів. Ні, це залежить не тільки від болта, це ще залежить від отвору в затворної рамі. От тому, блін, я хотів, якби знову ж таки, плашками поміряти його. В тебе ж є там плашки для цього? Не слухайте, нормальна затворна група, натерта саме так, як має бути. Може трохи тут в кінці. Ну дивись, я ж знаєш, от ще є такий нюанс, от дивись, ми проводимо, тут є вже такий, якби, не накльоп, ну такий кантик з'являється. Так має бути, Тім. Ну як має бути? Я як лікар. Ну добре. Психотерапевт, розумієш? Да. Не той, який оперує, а той, який тобі каже, все нормально. Да. К старости волк начал замечать, что у него отрастают уши. Ну, прям зовсім легко. Ну, так нормально. Ні, не нормально. Оце я тобі як лікар кажу, психотерапевт не зовсім нормально. Чого в нас немає, дивись. Чого немає?
Пружинка чи резиночка є. Всередині валіка нету. Ну, до речі, його там і не було. Ну, не було, але ну, краще б він там був. Давай. Тому що ну, зовсім легко. Ну окей, давай купимо. Але говорили про затворну раму. Про затворну раму, про те, наскільки вона правильно накернені Так. болти газового ключа. Ну, Ще, до речі, перевіряють як. Беруть оце викрутку динамометричну і типа там намагаються відкрутити. Якщо воно тримає, але намагаються відкрутити з конкретним зусиллям. Да, з конкретним зусиллям, звісно, да. Ну я так скажу, от в принципі по затворній рамі мені все окей, але, от коли ми перейдемо до бороскопа, там будуть питання, подивимось і дамо коментарі. Це дуже цікаво насправді. Ну, чуть-чуть. Це, знаєте, Не ідеально. Да, це вже, знаєте, щоб зробити відео більш клікабельним і, як то кажуть, дібатися до мишей, Да. ну, трохи отвір під ударник, він трохи більший, ніж має бути. А я тобі потім розкажу, але це не... Розкліпав гвоздем? Ні, не розкліпав гвоздем. Ні, це просто, скажімо так, це інший ударник. По муфті бойових упорів розташування абсолютно коректне. Все ж таки, зважаючи на натертості самого болта і зовнішній, і ответний, да, ну, мені здається, що є вирогідність, але ми це поміряємо, є вирогідність того, що сам ствол, точніше муфта на ствол накручена. Ну, barrel extension, да. Да. Трохи перестарались, як то кажуть. Да, можливо. Посадка прям ідеальна. От, до речі, рампа подачі ідеальна. З Віктором. А ти шліфував її, ні? Ні, нічого. Давайте ще таки парочку, такі буквально. Мені тут, в принципі, нормально подобається, це вже якщо там порівнювати. На Вікторі офігенне кріплення було цього цівки, да, до barrel nut, до гайки. І тут воно заходи, да? Да, і тут є оця якби відформовка, щоб не прокручувалось. Ну, називаємо так, заходи на... Да. Ну, такі, типа, як це? Приліви. І оце кріплення, воно теж досить таке нормально виглядає, якби, ну, не просто, що двома болтами затягнуто, а тут є ще якісь, типа, там, планочки. Коротше, нормально. Нормально, легко. До речі, ще скажу такий нюанс. Нормально зроблено під емлок, бо аксесуари становляться і закручуються, от емлоковські аксесуари, так як треба. Бо є питання. Не завжди всі емлоки, як вони працюють, так як вони мають працювати. Тобто ти просто його крутиш і він там собі стає в пазик. Отут воно працює класно. От емлок аксесуари, рейл, цей він зроблений досить якісно. Слухай, який там профіль ствола? Тому що я через цівку так чітко визначений. Це не пенсил. Тут це не пенсил, це не government, це називається а-ля соком. Тобто він іде рівний, газблок і далі рівний. Це видно на 16-дюймовому стволі. Тобто він така, як просто трубка з утовщенням біля газблоку і все. Ну, геометрія ствола дуже гарна, тому що він ніде не чіпляє. Ні, ну він не чіпляє, так. Да. Ну, тут і не бачив. Є такі, які чіпляють. Я сподіваюся, що і не побачив, бо, блін, я думаю, що в мене б такого не було. Давайте тоді подивимось бороскопом. Давай. Найцікавіша тема. Подивитись бороскопом і заодно перевірити хімію, якою я почав користуватись. Це окрема теж історія. Дивіться, ми зараз з вами подивимось не стільки на стан після 800 настрілу, тому що, ну, мені здається, нічого там цікавого. Ні, безумовно, але ми дивитися будемо, перш за все, ми будемо дивитися на загальну геометрію того, як виконаний ствол у E-Vision. Давай ми можемо зняти, в принципі, оцю штуку. Не потрібно. Ну, добре. Бо я це... Я розумію, що тобі подобається. Ні, я маю на увазі, що я кожного разу його знімаю, бо
дуже багато бруду між короною, да, між зрізом ствола і посадковим цим плем'ягаса. От. І на ці речі дуже, дуже сильно потрібно зважати при чистці, бо там ну, якби все, що летить зі ствола, все, що потім роз'їдає хімія, і вся ця історія, вся ця гідота, вона там Залишається на вона короні. залишається отам. Тому якби я кажу, я там товаришу кажу, я там кожні 5 разів знімаю, він каже, ні, давай кожного разу знімаю. Ну, кожного разу, так кожного разу. Класичні 6 полів. Все вичищено. Корона, ну, яке має бути. Ну, є 800 фасочка. стрілів. Дивись, вона є 2 варіантів. А є, або типа, 45, Да. або отаке заглиблення. Розумієш? Воно, ну, ніби, Ага, окей. умовно кажучи, нібито шарик поставили. Да, і все, ти я чорний. зрозумів, да, Тобто в да. тебе зроблено саме так. Да, Все це нормально, ніяких питань тут немає, все чисто, добре, корона а є. тим більше все чисто. Чисто. Да. Ні, все чудово. Зараз подивимось, що в нас всередині. Ну, перше, що ми бачимо, що вона в маслі. Да, вона трішки Що в треба нас було стине. сказати, ми б її зараз протерли. Ну, Давай протрем. ну давай Ну, протремо. давай. Гарна штука. От, до речі, стільки нюансів. Раджу. Та. Дівей або Бортеч. Оце просто must have. Купуйте І- собі перехідник. Да. Користуючись, в мене Realavit, я користуюсь збірний шомпол. В принципі, да, там він теж прокручується, все окей, але ну, от найкраща історія, яка може бути, це оцей от Dewey. І знову ж таки, я в даному випадку я пораджу замовляти все ж таки зі Штатів, бо у нас ну, от на засоби для чистки ну, ціни X2. Є ще такий reloading.com.ua ресурс. О, бачиш? Ще мідь знімав, так? Да? Ну так, да, я знімав Залишок, мідь, да, ти да. бачиш? Це я знаю, я розумію, з чого це залишок, бо фіналочку я завжди проходжу з цим борснейком. Вона забирає повністю всі оці волокна, Мгм. але вона мідний борснейк. І сама по собі мідь вона залишається. А навіщо в кінці ще й борсний? Ну я ж кажу, ти просто проходишся і в тебе в стволі нема ніяких ну, волокон від патчів, тобто він тупо Слухай, як на мене, це вже занадто, перебор. так? Да? Ну окей, Масло. слухай, Ні, я ну для це себе. хто як вважає, хто як. Ні, ну хто як це, хоче, я ж говорю, да. це не обов'язковий ритуал. Вот. І, в принципі, ну так буває. І це, по суті, оця мідь, це залишки від Від цього борснейка, йоршика, думаєш? да, від Борснейк. Бортеч, ілюмінатор. Воно дуже класно знімає мідь, воно дуже, в принципі, все класно знімає, але я розумію одну річ, що, до речі, до того я користувався, в мене була піна. І я після кожної стрільби я заливав цю пінку, декілька разів проганяв, і яка там була історія. Тобто, да, воно йшло зелене, синє. От. Що ми шукаємо? Так патчі шукаємо, десь я приніс. Да от можна оцей ще, він же ж чистий. От. І якби декілька разів проганяєш, вона перестає, вона стає біла, ти там йоршиком капроновим, я тільки капроновим чи що, капроновим йоршиком пройшовся, і якби воно наче все окей. Але заглянувши в ствол одного разу, я зрозумів, що там взагалі абсолютно нічого тупо не окей.
І ця піна, вона не працює як вона дуже м'яка. Ти маєш на увазі медь знімав, да? Медь знімають, да. Вона дуже м'яка. І тут вже пішла історія з цим. Порадив товариш купити цей бортеч, ілюмінатор. І от ця штука, вона дійсно працює. І вона працює і на нагар, і на все на світі. І на мідь, і на нагар. І вона просто унікальна річ. Я не знаю, як вони це зробили. От просто кайфово. І вже так досить, думаю, треба нормально повичищати. Але ну, вона є. Судячи зі всього, що потрібен час, щоб її вичистити максимально. Зараз подивимось. Ну, патчі вилазять чисті. Але таке враження, що, мабуть, треба залити там, поганять, в общем. Ну що ми бачимо? Новий ствол, Вже без міді. вже без міді і ну, трошки там брудний. А де він брудний? Оце Оце нагар, можна, так? да, оце можна Оце було нагар. прибрати. Можна було б прибрати. Так, зараз ми подивимось. Ну, геометрично все рівно, все чітко. Тобто ми зараз подивились корону, Угу. загальний стан ствола. Геометрія тут вже видно, що не буде викликати ніяких питань. Сліди від розверстки видні, але вони, ну, Ну, це, абсолютно, це фрезеровка, воно да, так працює, воно в принципі. має так Да. бути. Тобто зараз ми дивимося Я- пульний вход. І оце такий нагар, так? Да, Да. Коротше, я так думаю, що потрібно ще раз поїхати. Це єдине, що в Ібісі плюс-мінус нормально, так це хімія на бортеч, вона така там майже. Треба все ж таки поїхати купити карбон ремувер, бо він може значно сильніше. Або попрацювати цим елімінатором, я думаю, що він має вичистити. Чекай. Ось тут, він одразу. Я ж думаю, де? Ну і. Да, дурник треба було б зняти, так було б там по міткам. все нема. По міткам. Затер. Да. Ні, він тут поруч. Все. Вход в газблок затерли. Ну він тут дуже майже одразу, тут, да, скільки там, 5 сантиметрів. Окей, добре, тоді подивимось. Ну, Зараз давай. спочатку пульний вход. Ну, безумовно, є деякі вже пошкоджені кулі. Та ну просто повздовжні сліди від кулі вони є, зустрічаються, але так має бути. Ну, до речі, що ще треба сказати, то в принципі ця гвинтівка, вона стріляє 99% вона стріляє цивільним патроном. Якби я розумію, що вона вміє стріляти патроном військовим, але я також розумію, що військовий патрон, він для ствола він не найкраще рішення. І не все так що буде. ти маєш на увазі? Ну, він Я може маю на трохи увазі, брудніший. Він трохи брудніший. Ну там більше тиск, він трохи брудніший і так далі. У мене ми знайшли для себе там виробника набоїв, який дає класний набій. Дуже класний. Все чітко, всі 6 полей геометрично правильно. Ну, а давай стосовно кульного входу, як в порівнянні зі зброєром, то що ми дивились. Тут трішки є, да? Тут геометрія, вона там не ідеальна, я скажу так. Слухай, вона не те, що не ідеальна, вона нормальна, вона абсолютно конденційна і максимально правильна для виробника, який, умовно кажучи, не задрот. Ну, типа, який от не задрачується зброяр, він просто задрачується. Да. Там Діма привозив нещодавно зброяр,
Я сподіваюся, буде Так. можливість його колись зняти. Привеземо. Просто ідеально. А давай подивимося ще на карбонове кільце. Оця штука, яку я дуже сильно, для мене це теж таке питання. Чого? Ну, воно є Є. велике, Ні. треба Ти ж ще чистиш? працювати. Не допрацював. Ні, я насправді оце карбонове кільце, то це якби така штука, ніхто особливо не париться, беруть всі стандартні йоршики для патронника, стандартний йоршик для ствола, почухав і все. Що я для себе зрозумів? Да? Тобто це з великим настрілом, оце карбонове кільце, воно постійно нашаровується і із-за цього виникає ще більший тиск саме от в цьому вкульному вході. Freebore називається, да, англійський термін. Слухай, Американська. Все рівно. Все І чисто. оці прогари, коли, якби, як здавалося б, да, невеликий настріл. І оці прогари на дульному вході, вони ж, в принципі, з'являються після того, як в тебе тут сформувалося оце кільце карбонове. Що ти маєш на увазі? Прогари. Ну, от кульний вход, Сітка ти коли маєш? починає. Да, оця сітка, Ні, оці це- прогари. Дивись, це Ну. через те, що ствол під час пострілу він розширяється не тільки отак, Ну, він ще отак розширяється. Ну. Цього не можна уникнути. Це буде в будь-якому випадку. Ну, Потім з настрілом це так, виникає. але в тебе від настрілу, від більшого тиску, воно ні, в якби цьому- в воно цьому просто сенсі цей так. процес воно дуже Так, дуже так, в цьому швидко сенсі так. прискорює. А що стосовно. Слухай, ну ти прям зовсім гарно все це чистиш. Ну, Ну, ти ж бачиш, І ствола тут, власне, не є. дочистив. ну. Та ні, Зато над патронником поработав. насправді це, якби я для себе розумію, що це був спочатку неправильний вибір хімії. Тобто, якщо ви берете нову гвинтівку або там у вас невеликий настріл, то стопудово це не реклама, там нічого. Підіть, купіть собі Бортеч, 2000 гривень коштує банка там півлітрова. І цієї банки там потрібна крапелька. Якщо там не хочеться брати півлітрову, візьміть, там є маленька, да, 170, здається. Її теж надовго вистачить. І в принципі, от для того, щоб ствол постійно був, да, в класному стані, потрібно користуватись класною хімією. Бо я користувався іншою хімією. У мене був там і карбон ремувер рікойловський, і пінка ХТА. І по суті, якби, от це результат того, що вона, якби, я вважав, що я її класно чищу, вичищаю, що там все окей. Насправді ні. О. Ну, чесно кажучи, для 800 пострілів Прогорає? да, тягне. Ну, Тягне якби. більше, ніж я сподівався. Може не 800, може більше все ж. Ні. Ну, Це 1000 патронів, я би їх відчув. трохи більше. Фінансово. Ні, об'єктивно. Ні, ну трохи більше потягнути. Ну, якби, окей. Ну, бачиш, да? Да, я бачу. Скачі. Я бачив більше, бачив менше, але, якби. До речі, от всі кажуть, тут же ще як це покриття називається? Фосфатоване, да, ствол. Ну, він не чорний. Чорний це якби от просто метал без будь-якого покриття. Ні, Тут так ствол. ні, так не буває. Не буває зараз чорних стволів взагалі без нічого. Всі стволи. Ні, то от вони- HM Defense, вони прям заявляють, що в нас нема взагалі ніякого покриття. Тобто от там просто метал. Слухай, ну це От тема, як мені- це тема для окремого відео. В тебе теж тільки метал, але він те, що називається, умовно кажучи, оскільки я колись на минулій роботі був пов'язаний з металообробкою, я це називаю просто словом цементація, упрочнення. Ну, типу того, Да. да. Так це Да. ж не покриття. Покриття це умовно хром. Оце покриття. Все інше це різні види цементації або там називаємо так упрочнення. Нітрація. Що там у нас ще? Ну, це тут як воно називається? Там нітрит якийсь там. Азотірування.
Ну, карбонітрація. о, це карбонітрирований, да, отут карбонітрирований ствол. Да. Ну, це не покриття, це упрочнення, це насищення Ну, добре. поверхностного слоя. Ну, супер. Треба буде подивитися, що каже HM Defense, тому що А вони кажуть, що в них взагалі просто чистий метал. так Без ніякого- так роблять снайперські гвинтівки. Ну так. Да. Да. Навіть без упрочнення. А давай подивимось подивимось. BCG. Давай закончимо, а потім вже подивимось. Так ні, чого, і одразу нехай. Я просто там є ще такі нюанси, на які хотілося б якби Давай. показати і звернути увагу. Стосовно карбону. Ні, ну тут взагалі нічого не цікаво. Цікаво, Ну, тут це все рівно. цікаво А отут тейл оцей. теж все рівно. Ні, от ця частина цікава. Видно, що в тебе було не зовсім правильно зроблені отвори в болту. Ага. Видно, що Да, вони ну, воно залізували. натерло. Ну, кільцями, правильно? Залізував, так. Да, залізувало. Ну, і от, І оця от, частинка, де от. Ну, все рівно. всередині чисто. От твоє кільце. Оце ми його зараз дивимося. Все інше вже не цікаво і ні на що не впливає. Все далі, ну, далі подивимось просто, щоб ти подивився. Але от, все, що працює. Оце донце Третє. BCG, воно там розширюється і воно має такий радіус. І оце місце, його найскладніше вичищати. Діма, більше нічого не працює, більше нічого не треба. Це все, що ми подивимось далі, оце от. Там, де туди, це місце, куди приходять гази. Потім вибрасувати, так. Да. Ну, я маю на увазі натертя більше нічого Ні, не натертя впливає. ні, мені, ну, я по натертостям. Це воно? Да, вот это кольцо. Все, вот это вот газкей. Да, газкей. Вот виброс. Угу. Це якесь. Все рівно, все чисто. Видно, що ти сюди чистиш, да? Ну так, да, Ну. інвестую час. Ні, все добре. Ніяких питань тут немає. Ну, клас. Ну, це вже під шпильку Да, це вже під шпильку. ударника, да. Отже, що ми можемо сказати? Загальний стан ствола на EV Defense 4 із 5 мені не вичистив ідеально. Ні, Чиститься на 5. Корона 5. Скажіть, будь ласка, патронник 5. Пол бала 0,75 до 1 бала за стан отвору під газблок. Да. Так. Ну, Трошки пошкоджені поля в районі пульного входу. ну, це ж не зброяр. Ну, це не зброяр. Еталон – це зброяр. Да. Все інше, ще раз потім подивимось на плашки, перевіримо Да. муфту бойових упорів і її фіксацію на стволі. Все інше мені по EV Defense сподобалось. Нюанси по використанню Дмитро вже свої висловив. Да. Да, наскільки мені цікаво було почути, що на 200 метрів 12-й ствол з 1,8 твістом стріляє задовільно. Та взагалі без питань. Ну, якби. А якщо ще сошки поставить, так. Да, великий. Харріс. І приклад снайперський. Ага. Прорекламували зброярський глушник, який не збиває точку, середню точку Потрапляння. СТП, коротше. СТП, СТП да, не влучання. збиває. Тобто, взагалі відео, як на мене, про E-Vision вийшло максимально позитивним. Як тобі? Ну, Після того, що ми подивилися. да, мені якби, да, я теж в принципі задоволений. Це якби невеликий пробіг, там взагалі там можна сказати прикаталась, але суть яка, що досить якісний, нормальний продукт і загалом очікування краще, ніж були. Да? Ну от якась така історія. Результат краще, ніж очікування були. Точняк. Точняк. Да. Результат краще, ніж були очікування. Бо ти постійно думаєш, що коли в тебе була дуже класна арка, а потім стала менш, Але коротше. але коротше. І оце насправді дуже круто. І
за великим рахунком, для мене 12,5 дюймів це, в принципі, оптимальна історія. Я б навіть, спитай мене зараз, хочеш десятку, я завжди хотів десятку. Але спитай зараз, ну, десятка це вже інша газова система, десятка, якби, ну, тобто, там є певні, якби, теж особливості. Там складніше керувати віддачею і зробити там декілька, да, серій пострілів. В принципі, постріл один ти можеш зробити з будь-якої гвинтівки. Коли діло йде до серії, бо у нас же не автоматичний спуск, і стрілець має керувати. Спуск ми теж прорекламували. Да, спуск ми теж. Ну, ми так не рекламували. Ми, скажімо так, порекомендували. Порекомендували, Да? Порекомендували, бо Порадили, так. Да. Порадили. Отже, мені ця зброя сподобалась. Ще раз повторюю, будь-яка зброя в руках українця, як на мене, вже сама по собі добра, а ця зброя ще й надійна. Тому дякую тобі. І ще раз, ствол ми перевіримо потім, коли мені повернуть плашки. А загалом, ну, дуже впевнена в собі зброя, і користуватися нею можна, ну, не дивлячись, там, нічого плохого від нього не очікуючи. Ну, згоден. Да. Дякую. Дякую вам. Відео вийде, напевне, дуже великим. Слухай, але це дійсно було, знаєш, як в ПТУ, лекція в ПТУ. Та ні, ну хотілося просто поспілкуватися на цю тему. Бо, ну, окей. Добре, дякую вам. Бережіть себе, донатьте на ЗСУ і на все добре.